В дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах було виявлено понад 14 тисяч порушень в області, з яких понад 4,5 тисячі було не усунуто з попередніх років. Що стосується торгівельних підприємств, то також було виявлено понад 1600 порушень, 600 з яких також не було усунуто з попередніх років. Разом з тим хочу зауважити, що керівниками об'єктів, на які подано позови, так і іншими керівниками об'єктів, є розуміння, практично у всіх випадках вживаються заходи щодо усунення всіх виявлених порушень та приведення об'єктів в належний стан.